Оплати праці в області за три місяці 2018 року склав 4,1 мільярда гривень, що на 909 мільйонів гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Це, в свою чергу, дало змогу залучити до бюджету фонду надходження від єдиного внеску у сумі 1,1 мільярда гривень, що на 797 мільйонів гривень або на 32% більше показників 2017 року. Цьому сприяло підвищення мінімальної заробітної плати та спільна робота щодо її легалізації. На сьогодні ми маємо понад план півмільярда гривень, що становить 108% планових показників. Про проблемні питання та завдання, які стоять перед нами. По-перше, дотримання мінімальної зарплати для найманих працівників. Чисельність працівників, які працюють на заробітну плату менше мінімального з грудня 2016 року по січень 2018 року, скоротилась майже у три рази. З 113 тисяч осіб до 39 тисяч осіб. Кількість найманих працівників заробітної плати менше мінімального розміру у січні 2018 року становила 39,7 тисяч осіб, або 17,7% загальної чисельності працівників. У березні вона зменшилась до 37,3 тисяч осіб, або 16,6% загальної чисельності найманих працівників. Серед працівників бюджетної сфери заробітна плата менше мінімального розміру отримує 21,8 тисяч осіб, або 9,7% загальної кількості застрахованих осіб. Разом з тим на 4% зросла чисельність працівників заробітної плати від 5 до 20 тисяч гривень та на 60% чисельність тих, хто отримує понад 20 тисяч гривень, але в межах максимальної величини. Одним з методів мінімізації видатків роботодавця є оформлення працівників на умовах неповного робочого дня та за угодами цивільно-правового характеру. В грудні 2017 року чисельність таких працівників склала 30,5 тисяч осіб або 13,5% від кількості застрахованих осіб. У березні поточного року їх чисельність скоротилася до 27,5 тисяч осіб, що майже на 10% менше, ніж у грудні 2017 року. В початку 2018 року кількість осіб, які працювали неповний робочий час, збільшилась майже на 2%, у березні становила 21,4 тисяч осіб. Разом з тим, 14 район, вона зменшилась найбільше в Новосількому районі на